В деяких парафіях з 9, в інших з 10 грудня по 19, після обіду, в зручний для парафії час з узгодженням, наприклад, з узгодженням з парохом і також за бажанням дітей, будуть проводитися такі заняття з дітьми з приблизно з 4 години і протягом 2 годин, де дітки будуть дізнаватися більше про благодійника, святого благодійника Миколая, і також, крім того, зможуть зробити щось своїми руками і навчитися чогось нового. До цих майстерів ми залучаємо ту молодь, яка є на парафіях, і окрім того, заохочуємо всіх бажаючих студентів, які хотіли би себе проявити і спробувати себе в такій праці з дітьми, взяти участь в цих майстернях. Крім того, традиційним вже для цієї акції є те, що ми кожного року для збору коштів